від народних депутатів. І це пане Віталію, прошу закінчувати. Моя позиція. Дякую. Друзі, відпустіть його. Шановне товариство, я прошу вас до спокою. Я думаю, що головна мета була – це запуск провокації. Відпустіть його з Богом. Нехай йде з Богом звідси. Це провокація, шановні народні депутати. Не ведіться на провокацію. Дай. Все, витовкали цього провокатора, шановні друзі. Продовжуємо нашу роботу. Шановні народні депутати, прошу. Шановні народні депутати.